Волонтери гуманітарного штабу Ріната Ахметова і сьогодні без відпочинку працюють на пунктах видачі допомоги. За три місяці до міст зі складною гуманітарною ситуацією в Донецькій та Луганській областях доправлено більше ніж мільйон продуктових наборів. Найближчим часом вперше допомогу Ріната Ахметова отримають мешканці Горлівки, Зуївки, Тореза та Свердловська. Прийшла, нужна заставлена, пенсію отримує, прийшла отримати хоча б допомогу. Дякую. Я очень благодарен коллективу за внимательное отношение к пенсионерам. Их труд очень нужен нам.